9-річна Валерія вийшла з дому до школи 3 червня. Відтоді її ніхто не бачив. Мати забила на сполох і звернулася до поліції, коли дівчинка вчасно не повернулася зі школи. Пошукували сотні поліцейських. Залучили навіть водолазів, спеціальних собак, гвинтокрили та безпілотники. Утім, пошуки виявилися марними. Слідчим ніяк не вдавалося знайти якісь зачіпки. Лише у вівторок тіло Валерії виявили далеко від основних стежок у лісі. Ми обстежили усі маршрути, якими могла рухатися до школи Валерія, а також суміжні дороги, і перевірили можливі відхилення від основного маршруту. Місце, де було знайдено тіло, розташоване глибоко у лісовій місцевості. Воно далеко від основних доріг і далеко від маршрутів до школи. Це приблизно в 4 кілометрах від будинку дитини. Якби не ретельні пошукові заходи, ми б не знайшли тіло Валерії. Немає жодних ознак сексуального насилля, але ми проводимо розслідування за фактом вбивства або ненавмисного вбивства. Пошуки проводили і у інших федеральних землях Німеччини, а також у Польщі та Чехії. У поліції вважають, що Валерія стала жертвою злочину. Підозрюваних поки що немає, так само, як і невідомі мотиви злочину. Розслідують також дії працівників школи, які запізно повідомили про відсутність дівчинки на уроках. Наші пошуки тривали упродовж 9 днів з надією знайти Валерію неушкодженою і живою. Але, на жаль, маю констатувати, що 9-річна дівчинка стала жертвою злочину. Поліція та криміналісти розслідують справу про вбивство. Поки що я не можу назвати, хто міг бути причетним до злочину та які були мотиви. Сім'я Валерії – біженці з Дніпропетровщини. Мати разом із 2 неповнолітніми дітьми приїхала до Німеччини в 2022 році. Їхній батько служить у Збройних силах України. Втрата дитини крає серце. Цей злочин не може нікого залишити байдужим. Це відчуття, ніби зараз зупиниться час. Ми працюємо із сім'єю загиблої. Мати Валерії отримує психологічну допомогу. Нині розслідування зосереджене на колі спілкування родини. У поліції заявили, докладуть усіх зусиль, щоб встановити особу злочинця. Михайло Прудник, 5 канал. Україна та Сполучені Штати у четвер на полях саміту Великої Сімки підпишуть безпекову угоду. Це підтвердили у Білому домі. А ще раніше CNN оприлюднили деталі документу. Серед пунктів – розширення співпраці у виробництві озброєння, надання військової допомоги та обмін розвідданими. А також навчання українських військових ще протягом 10 років. Зобов'язань про взаємну оборону, як у НАТО, там немає, як і в безпекових угодах, підписаних з іншими країнами. Джо Байден уже вилетів на саміт Великої Сімки. Він стартує в Італії 13 червня. Байден має зустрітися там із Володимиром Зеленським. Попередньо відомо, що Сімка повинна оголосити про допомогу Україні від прибутків заморожених російських активів. Тема допомоги Україні у війні з Росією ключова на саміті. Говоритимуть і про відносини з Китаєм. Охоронятиме саміт рекордна кількість поліції. Ми говоримо про більш ніж 5 тисяч особового складу, до яких додаються частини італійської національної цивільної оборони та медичні працівники. Тому що, як ви знаєте, наш регіон також підготував план щодо охорони здоров'я. Залучені і члени та волонтери цивільного захисту. Тому я не перебільшую, коли кажу, що у підсумку буде близько 10 тисяч людей. Не підтримує, але й не блокує. Таку позицію щодо допомоги Україні від НАТО зайняв Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Всі крапки над «і» розставив на зустрічі з генсеком НАТО. Орбан провів розмову з Єнсом Столтенбергом, наголосив, позиція Угорщини відрізняється від інших держав НАТО. Насамперед у питаннях операцій за межами Альянсу. Орбан наполягає, щоб вони були добровільними, тобто без участі Угорщини. Мовиться як про фінанси, так і про залучення військових. До того ж, Віктор Орбан прагне гарантій. Пояснює, нібито такою є воля угорців. І мандат на це уряд отримав під час виборів до Європарламенту. Нагадаю, партія Орбана показала найгірший результат в історії. Генсек НАТО позицію угорського прем'єра погодив. Жоден угорський військовий не братиме участі в наших заходах. А також жодне фінансування з Угорщини не використовуватиметься для їхньої підтримки.
Міцний мир має бути із міцними кулаками. Володимир Зеленський у Німеччині відвідав авіабазу Бундесверу. Все в межах участі у конференції з відновлення України. Президент зустрівся з бійцями ЗСУ, які проходять вишкіл за програмою операторів зенітно-ракетної установки «Петріот». Більше у сюжеті Антона Кучеренка. Місто Заніц. Німецька земля Макленбург – передня Померанія. Володимир Зеленський перекладає смартфон з кишені до кишені. Президентський борт щойно сів на базі 21-ї зенітно-ракетної групи Бундесверу. Зеленський приймає рапорт німецького офіцера, а згодом і українського. У супроводі військових вирушає на оглядини. Навіть птахи над авіабазою в Заніці щебечуть обережно. Авторитетом на них тисне не лише українсько-німецький підрозділ із гвинтівками, а й півдесятка найвідоміших у світі охоронців Небесної варти. Найефективніша система ППО російсько-української війни. Американський «Петріот» здатен збити майже всі типи ворожих ракет. І першим у світі розвінчав міф про невразливість російських кинджалів. Система не нова, але й та не по зубах росіянам. Тактика повітряної засідки не раз заставала ворожу авіацію зненацька. У натренованих руках «Петріот» працює взагалі безвідмовно. Саме на авіабазі в Заніці майстерність відточують українські бійці. Обличчя операторів щільно прикриті. Кожен з них – надзвичайно цінний ресурс для ЗСУ та жадана ціль для ворогів. Бійці тренуються в умовах надзвичайної секретності. Програма вишколу прискорена. Що зазвичай вивчають рік, у них лише 2 місяці. Президента у Заніці зустрів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Над авіабазою зійшла легка мряка. Втім, на заваді оглядинам погода не стала, а для світлини і поготів. Дякую вам за службу, дякуємо нашим партнерам за тренування. Віримо в вас дуже сильно, чекаємо на вас. Ви знаєте, мені сказав командир, що у вас багато хлопців з тих територій, які тимчасово окуповані російськими. Повертайтесь. Все повернемо. Обов'язково. Слава Україні! «Петріот» – потужна система. Але без ракет – це лише бляшанка. Безпорадна у захисті неба та легка для знищення на землі. За результатами візиту, Німеччина істотно поповнить боєкомплекс ЗСУ. Берлін поставить понад 100 ракет до американських комплексів. Важливість систем протиповітряної оборони для України складно переоцінити. Вони необхідні для виживання України. Тому мені приємно оголосити, що ми поставимо значну кількість керованих ракет для зенітних комплексів «Петріот» – понад 100 одиниць. Це все в межах німецької ініціативи з посилення протиповітряної оборони. Інше питання, яке цікавить журналістів, це прийдешній саміт миру. Його вперше скликають вже цими вихідними на курорті Бюргеншток, Швейцарія. Взяти участь зголосилася понад 100 країн та організацій світу. Формат саміту, втім, довелось обмежувати з 10 пунктів формули миру аж до 3. Володимир Зеленський пояснює, чому Україна пішла на такий крок. Вважаю, що це буде успіхом для нас, якщо 100 країн на рівні президентів та представників уряду відвідають наш саміт миру у Швейцарії. На розгляд ми винесли 3 питання з нашої формули миру. Лише 3, але цього достатньо для старту, оскільки в іншому випадку ми втратимо представництво багатьох країн. Тому ми погодилися лише на 3 пункти, які поділяють більшість країн. 3 пункти, що не викликають суперечок: ядерна безпека, продовольча безпека та повернення полонених. Представництво саміту обіцяє бути широким. Небагато форумів здатні зібрати таку кількість на високому рівні. Антон Кучеренко, 5-й канал.